Олександр Гіржин – житель села Степове. Разом зі своїми односельцями приїхав на чергову акцію в Миколаїв на підтримку державного підприємства «Племрепродуктор Степове», працівники якого вже більше місяця не можуть зібрати врожай соняшника. Невідомі блокують роботу комбайнів. Ми розуміємо, що це неправильно, що ми повинні домовлятися з кимось. У нас є державне підприємство. Це державне підприємство, воно підпорядковане державі. І ми бачимо, яка несправедливість йде. Тобто ніхто не вмішується в нашу справу, всі наблюдаючи, що обласне керівництво, що райони. Я ж думаю, в цю ситуацію якось вони повинні сісти всі за круглий стіл, домовитися цю ситуацію. І в цій ситуації не ми повинні програти, не люди, які тут проробили скільки років і вложили сюди своє здоров'я. А, мабуть, виграти повинні прості люди в цій ситуації. А ми бачимо другу сторону медалі. Ми бачимо, що на полях йдуть тітушки, які все це бунтують цей народ. І чому всі люди зараз тут знаходяться? Цього разу люди перекрили дорогу поблизу Варварівського мосту з боку Миколаєва. Близько 50 людей вимагали, аби до них вийшли представники Миколаївської обласної держадміністрації. Ми вимагаємо, щоб ще раз, одне й те саме, вимагаємо вже місяць, щоб захистили права людей, права жителів, робітників та пенсіонерів ДП «Племрепродуктор Степове», захистили їхні права, захистили державне майно у вигляді врожаю соняшнику, надали можливість державному підприємству зібрати частину врожаю, яка передбачена даним договором, на який ссилається на маркет. А потім вже будемо розбирати в особовому порядку, щоб ми могли продовжувати посівну роботу, обробити ґрунт, посіяти, зайти в зиму, щоб ми в наступному році було що зібрати і за що платити зарплати і податки. Хотіли б бачити начальника поліції Миколаївської області, ну і бажано губернатора. Перекрита дорога, ускладнений рух транспорту на мосту – це проблема, говорять водії автотранспортних засобів. Ми страждаємо від цього. В них там якісь проблеми, а ми страждаємо. А хто за нас подумає? Ми тут стоїмо, а треба їхати. Хто нам тоді допоможе? Чому ми маємо страждати? Я проїхати хочу. Якщо вони зараз не розбіжуться, я буду давити. Тому що це все достало. У них земля, а в нас асфальт. Чому вони сюди приїхали? До людей приїхав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич та пообіцяв регулювати питання, розповідає телефоном Віталій Гавриленко, начальник юридичного відділу держпідприємства «Племрепродуктор Степове». До нас приїхав мер міста Сінкевич і після цього приїхав заступник управління поліції національної Миколаївської області. І там ще декілька його чи заступників, чи я точно не знаю. Пообіцяли нам зі сторони Сінкевича, він пообіцяв, що ми зараз робимо письмове звернення, розписуємо всю ситуацію, а він завтра буде бачити особисто президента і передасть йому це письмове звернення. Зі сторони поліції нам пообіцяли, що буде зупинено негайно всі протиправні дії на сьогоднішній день, посилено охорону на території, ну, біля села, там, да, для охорони громадського порядку до вирішення питання по суті. Коли приїхав мер, ми відразу відновили рух транспорту. Кореспонденти Суспільного Миколаїв зв'язались телефоном з колишнім виконуючим обов'язки директора держпідприємства «Племрепродуктор Степове» Володимиром Теником. Він укладав угоду про спільний обробіток землі з ТОВ «Неомаркет І». Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається в селі Степовому? Ви зараз знаходитесь на полі? На полі, так. Да. Чому? Що сталося? Розкажіть, будь ласка. Ну як, люди поприїжджали, які заключали договори. І які сіяли на підприємстві, сіялися, а новий директор прийшов, каже, ми будемо збирати їхні урожай, де все. Ви заключали цей договір? Я договір заключав, їздили в міністерство, нам показували образці таких договорів, що все вони законні, все чинні, були міністр, замміністр Сольський, були з Генеральної прокуратури люди, дивились, показували нам образці таких договорів, договори спільного вирощування. От про це і все так от, а за півтора місяця до початку уборки змінили руководство, поставили мої знайомі другого керівника і сказали, ми будемо вбирати, а ви там собі розбирайтесь. Ви наймали охоронців якихось, от говорять, що там тітушки? Я не наймав, ні. Це вони вже самі поприїжджали. А я яким чином мог наймати? Це не маркет, ну він наймав охоронців, а
тітушки, я не знаю, куди вони залишили. Це зовсім треті вже люди. Скажіть, будь ласка, а чому ви зараз на полі? Ви ж уже не є директором. А як мені зобов'язок перед людьми виконувати? От приїжджають до мене і кажуть, ми з вами заключали договір. Як, що тепер їм можна сказати? Нагадаємо, конфлікт між державним підприємством «Племрепродуктор Степове» та товариством з обмеженою відповідальністю «Неомаркет І» триває вже більше місяця. Невідомі особи перешкоджають збору урожаю соняшника держпідприємством. Працівники ДП «Племрепродуктор Степове» перекривали дорогу та влаштовували мирну акцію в Миколаєві під стінами Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.